Слава Богу, брати і сестри. Молодіж, слава Богу. Бог нам вечірній час дав можливість бути у домі молитви, чути Слово Його. Бажання моє читати Матвія, 5 глава, 1 і 13 вірш, такі слова. «І увидел народ, он взошел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его, и он, отверши уста свои, учил их, говоря». И 13 вірш. «Ви соль землі. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленою? Она уже ни к чему не годна, как разве выбросить ее вон на попрание людям?» І друге місце, Колосян, 4 глава, 6 вірш, такі слова. «Слово ваше да буде всегда з благодатью, приправлено солью, дабы ви знали, как отвечать каждому. Ви соль землі», навчав Ісус учнів і тих, хто його слухали, окружаючи, сказав такі слова. «Ви соль землі». Роздумуючи над ними, я зрозумів для себе, задав таке питання, чи являюся я цією сіллю. Ці слова говорив Бог до людей, до тих, які Його слухали, які Його окружали. Ви – сіль землі. Кожен з нас знає, що таке сіль, знає, який вона вкус має. Особливо, коли ми нечайно замість цукру візьмемо сіль, ми зразу можемо приділити, що це є сіль. Для чого вона предназначена? Я не знаю, наскільки кожен з нас впевнено знає, для чого вона предназначена. Але бажання моє звернути на одну дію солі. Я думаю, про яку говорив Ісус. Ви соль землі. Ми знаємо, в часи, коли живий Ісус, не було де зберігати всяких м'яса чи тих тварин, які вони зберігали для того, щоб їсти. І в наші час є холодильники, якісь другі відбирають, яке що-то від цієї їжі забирають якісь речовини, і ця їжа довший час може служити. В цей час того не було. І я думаю, кожен з людей знав, наскільки це є важно, чи наскільки необхідно мати цю сіль. Чому? Тому що коли ти цю їжу, яку ти мав, засолиш, вона буде довший час лежати. Її, я пам'ятаю, коли наша мама брали, коли приходила якась, ми в селі мали тварин, мали з них м'ясо, коли приходив час, його треба було приготовлювати, потім файно засолювати, і закривали ми, і було що їсти. Ми мали їсти впродовж цього року, через зиму. І воно, коли, якщо його не посолити, то воно спочатку почне давати неприємний запах, а потім взагалі розпадеться, пропаде, його не стане. «Ви соль землі». І коли його не посолити, то воно загине. Друзі, я для себе задав це питання, чи являюся я цією солью. Що може, ми розуміємо, кожен з нас, якщо хтось це не вірить, то він може сам попробувати на своєму опиті Макдональдс чи Бургер Кінг, просто взяти це м'ясо і положити, не трогати його, нічого. Воно пропаде, за декілька днів воно просто стане неприємним, і треба буде позбавитися. А що може, для чого ці слова іменно Ісус сказав до людей? Це слухали, я думаю, Він не говорив їм про, якби, що у вас недохватка солі, ви скоро помираєте з голоду, вам не буде чим зберігати вашу їжу. Я думаю, Він говорив про те, що Він брав це в приклад, що коли не буде цієї солі, воно просто пропаде, розпадеться. Я це подивився на своє життя. Як це в своєму житті, що являється цією сіллю? Що мав в виду, що хотів сказати цими словами Ісус Христос до мене, щоб
Що він хотів цим сказати? Я для себе зробив такий висновок, що світ, в якому живемо ми, він є наповнений, і він йде до свого кінця. Він сьогодні, я думаю, для кожного зрозуміло, для кожної Божої дитини християнина видноться, що світ, він є в великому розлаженні, розпадається, все тірає своє предназначення, свою силу. Батьки, мати, дитина, чоловік, дружина тіраються свої границі, все якби так розкладається, розпадається, кудись дівається, десь проходить, його не стає, все перевертається, наоборот, якісь такі стаються необ'яснімі дії. Я думаю, що це стається, нехватка цієї солі, нема оцього, щоб зберегло людину від цього, друзі, ну, сказав Ісус, ви соль землі, і цей світ, він оприділений для того, що земля і всі діла на ній згорять, він розпадеться, він пропаде, але ж молився Ісус Христос, не забери їх від світу, но збережи їх в світі, друзі, і він ці слова сказав, і ми повинні бути сіллю, щоб до нас сьогодні не пристало це, що може людину розвратити з людини. От коли народжується маленьке дитя, росте, гарний, говорити починає, бігає, робить щось приємне батькам, мамі, татові, братам, сестрам, приємне робить. Но що то стається в людині, вона підростає більше, більше. І де-то вона почула, хто-то їй сказав, хто-то її обманув, вона попробувала гріх один раз, другий раз, і потім стається гріх більше і більше владіває людиною, і вона розпадається. Спочатку це не виднося, але воно в дусі там пропало, пропадає це бажання бути добрим, пропадає бажання робити добро, бути приємним, потім воно появляється на тілі, не стає в кого-то зубів, в кого-то волосся, людина починає повністю тіряти свій цю красоту, яка дав Бог. Або для декого сатана сувятує другі прикраси, і вони на себе надівають. Но вже ця красота, яка дана Богом, людина починає розпадатися, тому що прийшов оцей гріх. Но повинна бути оця сіль. Да буде слово ваше приправлено солью, друзі. Це є слово Боже. Це є Бог заложив це в нас. Кожну людину він заложив це знання, як потрібно поступати. Но сатана в своїй ярості сьогодні бажає звести, обманути кожного, щоб вони пішли за його советами і брали те, що він бажає, те, що він хоче, а це не доведе до добра, це доведе до розпаду і в кінечному результаті до вічної смерті. Друзі, ви соль землі. Надалі говорить Ісус Христос, єшлі же соль потеряє цілу, то чим зділаєш її соленою? Як може сіль, така необхідна вещь, така потрібна для нашого часу, така для кожної людини важно, як воно може потеряти силу, друзі, коли ми ми солимо щось, воно приносить дію, але коли воно просто стоїть, його ніхто не зачіпає, воно просто так стоїть роками, ніякої воно дії не приносить, воно тіряє силу само по собі, вивітриться. Другий вірш сказав, коли сіль звітріє по-українськи, вітер продуває, продуває, воно нічого, і воно тіряє силу. Друзі, коли ми просто так, нічого не роблячи по житті, сидимо, слухаємо, нам приємно, нас ніхто не зачіпає, ми нікого не зачіпаємо, і ми можемо перестати бути оцим полезним. Я згадую своїх, коли ми були малими, батьків і наших дідів, прадідів, живучи там в селі, кожен метр чи два щось не так зробив, зразу було сказано, зупинись, не роби того, не йди так, не поступай так, не дивись так, не говори так. Кожен день, кожне якесь слово, і так було. І я думаю, завдяки цьому, по милості Божої, до цього часу Бог дарував нам бути християнами, мені, моїм братам, двоюродним, троюродним, кожен, хто перекладав вухо своє до цього, до цих наставлень, а від це являлося солью. Коли візьмеш сіль на язик, вона не є приятна, особливо, коли цілу ложку, ну прямо аж губа повернеться не так, як потрібно. Вона є неприємна, друзі. Коли нам хтось говорить, зупинись, не роби, не йди, остав, піди покайся, віддай щось. Наскільки це є неприємно, наскільки це так є, аж страшно, другий раз думаєш, ну як так поступити? Але наскільки це є жизненно необхідно зробити іменно так. Воно не є приємно для плоті. І тому Біблія відкриває, що коли живемо по плоті, Богу угодити не зможемо. Якщо живемо по плоті, живете по плоті, то умрете, друзі. Це сьогодні люди, які розпадаються, розложення, це йде в людей, які живуть плотським життям повністю, і вони не бажають зовсім служити Богу і бути духовним. Но коли не стане цієї солі, і для нас є ця опасність потеряти цю силу і бути, розпастися цим світом, вона вже ні к чому не годна. Як ви
Как разве выбросить вон на попрание людям? Прочитався це слово останнє, я не знаю, я не можу сказати, определити це состояние, це і солі, цього, хто потеряв силу, разве только выбросить на попрание людям? Я думаю, це не одне із лучших состояний людської душі, коли вона відкинута всім на попрание людям. Друзья, допоміг би нам Бог сьогодні почути це слово і звернути увагу і поступати так, як Він бажає, шукати, дивитися, застерігати себе, своїх дітей, своїх рідних і двоюрідних від цього світу. А Він так сьогодні налягає, Він так сьогодні ці є ложні вчителя, які... Це ще є гріх, вони так іскусно докажуть, що навіть другий раз і кажуть, і Словом Божим докажуть, що це не являється гріхом, але в душі там говорить ясно, що це є гріх. Бог нам подав таку по милості своєї чудну датчика того, чи показника, совість нашу, кожна людина, яка перший раз пробувала гріх, вона це по знанню чи по незнанню, але для неї там всередині був великий і сильний голос, що не лізь, це не твоє, це не для тебе, але що то її побідило, друзі? І якщо це є людина на цьому місці, хто це слово чує, впав, не пободрствовавши, не послухався голоса, який говорив там всередині, це був голос Божий, голос совісті, пішов на компроміс, то сьогодні Бог ще являє свою милість. Якщо гріх не обладів і нема ще цього розложення до кінця, друзі, не будемо стояти на цьому путі розложення, бо цим путем іде цей світ, і він дійде до свого кінця. Но наш, для нас є определений вузький шлях, і цей кінець цього шляху, є вічне життя, є царство з Ісусом Христом, але не розложення, а його сьогодні так переповнене. Я думаю, не являється це сьогодні для мене якби завданням об'ясняти, говорити, в чому це розложення і розпад. Я думаю, кожен з нас це яскраво і явно бачить, що відбувається серед цього світу, навіть не дивлячись на цей світ, а серед тих, хто являється і називає себе з великим букви християнином. Друзі, будемо бодрствувати кожен із нас, тому що сатана направив великі сьогодні свої огніни і великі ярості зійшов для того, щоб звести, навіть якщо можна і вибраних, будемо бодрствувати перед початком служіння, почувши це слово, будемо звертати увагу і бажати сьогодні в молитві звертатися до Бога, будемо покірні слово Його, що Він бажає сьогодні сказати для нас, а Він має що сказати, бо Він Бог і Він являється батьком нашим, і Він бажає до нас говорити своє слово сьогодні, тільки би ми відкрили свої сердечні, серце своє і чули, що Він бажає сказати для нас, а ми перед початком цього служіння схлинемо свої коліна і будемо просити у Бога милості і благословення для нас, і старших наших, і молодших, і благословить нас Господь. Йому слава за все, нехай буде навіки. Амінь.